три дні у відділенні дитячої хірургії разом з батьками перебуває Артем Будзяк з Могилів-Подільського. Хлопчику 2,5 роки. Приїхати до лікаря в Хмельницькому батькам Артема порадили у Вінниці. Тато Андрій Будзяк каже, оформлення відділення сину подобається. Дитина сама у нас проситься сьогодні, другий день після операції, сама і дуже цікаво, яскраві ці фарби. І ми самі, якщо чесно, вражені. Ну, таких гарних малюнків, яскравих фарб, якщо чесно, то у нас немає. Дітям приємно. Він хоче більше в коридорі, ніж в палаті проводити час. Стіни у хірургічному відділенні оздоблювали протягом 4 місяців, розповідає художник Семен Ковальчук. Каже, працював не один, допомагав його товариш. Семен Ковальчук пригадує, діти під час розфарбовування стін цікавились роботою художників. Дітям цікаво, звісно, було. Дітям цікаво було, хтось щось підказував, рахували пташок. Казали, мама, дивися, яка краса. Головне, що вони тепер менше бояться уколів. В процедурні спокійніше почуваються. Ми намагалися це виконати для дітей. Не для лікарні, а тільки для дітей, аби вони швидше видужували. Коли ми це зробили, зрозуміли, що це було правильне рішення. Коли зробили, ми зрозуміли, що ми зробили правильне діло. Розфарбували стіни в рамках всеукраїнського соціального проекту «Кольоровий світ дитинства». Його мета – позитивний вплив на дітей під час їхнього перебування у медзакладах. Хмельницька міська дитяча лікарня стала першою в області, де реалізували задум. Коли вибираємо лікарню, ініціативність головних лікарів, завідувачих відділень, тому що від цього залежить успіх нашого проєкту. Хочемо робити лікувальні установи яскравими. В Хмельницькій міській дитячій лікарні ми надавали водоемульсійні фарби і акриловий лак, щоб захистити ці малюнки. Ініціатором оформлення відділення став його керівник Ігор Погребняк. Лікар каже, ідея розфарбувати дитячу хірургію з'явилася в процесі ремонтних робіт. Про проект дізнався через інтернет. Я позвонив головному менеджеру, представився. Сказав, да, будь ласка, ми не проти, ми заїдемо до вас, подивимося. Ну, знаєте, вони ж теж виділяють гроші, що вони хочуть, щоб вони не пішли в пустоту. Приїхали, подивилися, да, нас зацікавило. Тому зі мною зв'язалась пані Галина. Вона сказала, що нам треба перше, друге, третє, четверте. Ну, я кажу, проект ми зробимо самі дизайн. Капітальний ремонт у відділенні розпочали у 2017 році. На це з міської казни надали понад 2 мільйони гривень, розповідає головний лікар Хмельницької міської дитячої лікарні Наталя Зимак-Закутня. Лікарка каже, ремонт виконувався у кілька етапів. У кожній палаті відділення обладнали санвузол з душовими кабінами, вирівняли підлогу, зробили натяжні стелі. До кінця 2019-го планують продовжити ремонт лікарні. Зараз уже на стадії розробки проект капітального ремонту другого крила нашої лікарні. Там у нас розташована також частина відділення хірургії, де, до речі, знаходяться досить складні діти, які мають гнійні ускладнення, відділення травматології і відділення неврології. На сьогодні у відділенні дитячої хірургії перебуває 68 дітей. Це пацієнти з Хмельницького та області. Це єдине відділення на Хмельниччині, де надають спеціалізовану та високоспеціалізовану допомогу. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.